Ось. Підійшли до одного з центральних результатів. Усі такої, невеликої, але важливої. Я основою фундаментом для встановлення властивості базиці групи, які буде йтися наступного разу. Оце теорема про позиційність застачі. Отримати певну остачу, да, від відділення F на цю систему. Да, і щоб ця остача володіла гарними певними властивостями. Такий результат. Тоді існує точно один. Точно один набір полінометрів U1 у F плюс 1. Такі, що виконуються наступні умови. Перше, значить, F є у
Отже, дивіться, да? Якщо є у вас полінов будь-який, да? І набір полінов, тоді існує точно один набір коефіцієнтів ось таких. Для якого? По-перше, значить, можна розкласти F за системою полінових FM, да? Причому останній доданок, да? Буде, ну, значить, без коефіцієнта F, який буде одиниці. Оце є остача фактично. Це є остача відділення. Відділення F на систему F1F. Тобто це коєм плюс 1, це буде називатися остачою. Да? Це перша умова. Друга умова. Якщо Q, да? Ну, деякі Q можуть бути нулями. Да? Якщо певний Q не нуль, то цей Q є дисюнктом до старшого члена відповідного співмножника F. В тому сенсі, що кожний член полінома Q і є дисюнктом. Да? Тобто старший член F, да, це моном, який залежить від таких змінних, які взагалі не входять до Q. Да? І це умова 2. І третя умова, третя дуже цікава умова. Да? Якщо ви візьмете кожен такий член, що Q не є нулем, да, у цьому розкладі, зокрема і останній теж, тобто остачу можна брати. Да? Якщо вона не є нулем, то виявиться, да, що кожен член цього полінома, да, не буде ділитися на старші члени попередніх. Попередніх, да. От чого впливає з умови 3? Для випадку, коли і є M плюс 1. Якщо є коєм плюс 1, оця остача, да, то жоден член цього полінома не ділиться на старші члени цих ефліктів. Да? А остача є фактично, ця властивість, вона, грубо кажучи, характеризує остачу. Остача відділення полінома на задану систему полінома, це є такий поліном, кожен член якого не ділиться на старший член жодного задана. Жодного задана. Ну, це відповідає уявленню природному про степінь. Да? Остася це такий поліном, да, який має степінь менше, ніж степінь дільника. Да? Тут це такий поліном, кожен моном якого, да, не ділиться на старші стани, да, усіх полінових задумів. Да? Отже, значить, існує точно один набір полінових, да, з всіма трьома властивостями. Крім того, да, значить, старші члени усіх оцих статанків є попарно різними. У цьому розказі, да, ну, звичайно, якщо куї не будуть, да, і кужити. Ці, що не вивірі. І старші члени тут, усіх цих доданків, попарно різні. І як наслідок слеми нашої два, да? Старші члени суми дорівнює, чому максимум. І отже, так можна сказати, чому буде дорівнювати старші члени східного полінома F. Він буде просто максимум. Сформувати поліном, да, жоден з членів якого не буде ділитися на найстарші члени задані. Там фактично ось. Ну, доведення не є
коротким, тому що ми повинні, перше, приготуватися в висловлюванні, да? Один в єдиності зазначених, існує точно один, да? А потім ще оце довести. Да, доведення займе, ну, десь так, хвилин 40. Але ми його почнемо, чи там дві є час? Ну, дві хвилини. Дві хвилини. Тоді не будемо більше, так? Тоді я певний коментар, відносно. Оця теорема далі буде застосовуватися скрізь. Вона, значить, є основним технічним засобом в теорії. Так? Це такий от факт, спираючись на який можна далі швидко достатньо доводити там решту тварин. Ну, зокрема, значить, властивості поясів грьобна, да, різноманітні. От. Далі, на цій теоремі базується алгоритм ділення застач. Знаходження цих коефіцієнтів, так, можна запрограмувати. Тобто є алгоритм ділення застач, настав алгоритму, наприклад, у дефтрита. Його можна реалізувати, він достатньо швидко виконується і за поліноміальний час принципу працює. Ну, від довжини полінолів. Тобто процедура ділення застачу є алгоритмічно ефективною в цьому сенсі. І вона використовується там, де це потрібно, зокрема, при виконанні інших алгоритмів, обчислення пальців Гробмана і так далі. Ну, сам алгоритм ділення застачу, він стає дуже зрозумілим і природним, якщо доведення цієї теореми зробити. Доведення буде конструктивним. І воно, значить, ну, за допомогою індукції. Да, за допомогою. От як ми доводимо там, що індукція застеплення. Да? Індукція застеплення полінолів використовується у доведенні, да? Певних властивостей для полінолів. Тут теж буде індукція, да? за параметрами, які певним чином пов'язані з порядкуванням нашим. Да? От у нас є лінійний порядок. Лінійний порядок все дозволяє застосовувати індукцію фактично. Да? Доведення не буде. Ну, складним, але воно є таким, ну, достатньо, треба, значить, уважно дивитися на міркування. Ну, все, наступного разу, коли почнемо з цього доведення, да, будь ласка, помітьте, хто був, хто не був. Дякую. Дякую.